Добрий вечір. Про те, що цікавого відбувалося у нашому місті та області, пропонуємо вам дізнатися з програми новин. У студії працює Тетяна Філіпова. Спочатку коротко про головне. Надати молоді Миколаївщини знання та навички з тактику спеціальної підготовки – така мета 12-го потягу визвольних змагань. Студенти та школярі вивчали історію, вчилися стріляти з вогнепальної зброї та надавати першу медичну допомогу. У Миколаївському зоопарку відзначили День довкілля та День землі, а клумба співдружності зоопарків світу поповнилася новими зразками ґрунту. Вічна класика, яка ніколи не перестає бути актуальною. В Академічному українському театрі драми та музичної комедії підготували нову версію вистави «За двома зайцями». До Миколаєва сьогодні прибув 12-й потяг визвольних змагань. Локація розмістилася у селищі Капустяна Балка. Школярі та студенти з 16 областей України під час двотижневої подорожі пройшли тактику спеціальну підготовку, мірялися силами у знаннях з історії України, вміннях стріляти та надавати першу допомогу умовному пораненому під час бойових дій. Миколаїв – 10-те місто, в якому влаштовують змагання з вогневої тактичної підготовки. Місце проведення – зразкова автошкола Товариства сприяння оборони України. На території розмістили 10 різних локацій. Тут і заняття з туризму та картографії, і навчання водінню, і смуга перешкод. Виховувати підростаюче покоління, як майбутніх захисників нашої батьківщини, безумовно, це дуже важливо. І сьогодні буде тактико-спеціальна підготовка. Це ноу-хау Товариства сприяння оборони України. Ми хочемо продемонструвати, і, можливо, ця тактико-спеціальна підготовка буде врахована і реалізована в якості якоїсь державної програми. Перші визвольні змагання відбулися у 2016 році. Організатори мають на меті навчити підлітків захищати себе та свою батьківщину. З цією місією вже побували у Києві, Харкові, Краматорську, Запоріжжі та інших містах України. Йшли шляхом фактично сторічної історії, 100 років назад цим шляхом рухався Балбачан. Відповідно, була така досить коротка локальна операція, миттєва майже, коли був звільнений Крим. Хотіли привернути увагу до цього питання, відповідно, привертали увагу до історії давньої, прадавньої і історії сьогодення. Інструктори з вогневої підготовки пояснювали підліткам правила поводження зі зброєю. Підлітки мали змогу постріляти з пістолета, автомата, гвинтівки. На рівні з хлопцями стріляла 16-річна Дар'я. Влучила в ціль 12 разів. Це легко, з гвинтівкою легко, там три види, як стріляти. Лежачи, сидя і стоячи. Ну, нормально. Невід'ємною частиною військової підготовки є тактична медицина. Інструктор розповів, які види поранень трапляються на війні та як слід діяти, аби врятувати постраждалому життя. Учасники змагань накладали турнікет, зупиняли кровотечу, перев'язували рани. Використовували спеціальний манекен, максимально схожий на людину. Ну, з першого погляду він лякає, але ми постійно з ним працюємо, вони до цього привикають, їм потрібно оцінити, що вони привикли до цього манекена, побачили цю кров, як може бути в реальному житті. Тому що зараз таке время, що медицина потрібна завжди, і щоб не злякатись, не впасти в ступор, потрібно привикнути до цього манекену, привикнути до цих реалій, які можуть бути. Манекен дуже-дуже реалістичний, навіть кожа дуже реалістична. Коли ти тримаєш це у руках, ти відчуваєш, що це може бути людина. І навіть до того реалістично, що підлита кров туди. Крім того, учасники тактичної підготовки мали можливість більше дізнатися про озброєння української армії. Зокрема, про гармату гаубицю. Калібр у неї 152 мм, дальність стрільби 17 кілометрів 410 метрів, вага даної системи близько 6 тонн. Також усі бажаючі могли приміряти елементи воєнної екіпіровки – бронежилети. Я також вирішила приміряти на себе бронежилет-плитоноску. Тут є турнікет, ліхтарик, карабін. Його вага 10 кілограмів. Для жіночих плечей це трохи важкувато. По закінченні змагань на учасників чекала смачна вечеря, козацький куліш та юшка, зварні на свіжому повітрі, після чого юних учасників нагородили грамотами та кубками. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Про бойові втрати на сході країни, реформацію десантних військ та особливості стрибків з парашутом розповіли екскурсантам у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Військову частину відвідали 10 чоловік. Всі вони з різних міст країни, але роблять одну справу. Це керівники організацій, які займаються військово-патріотичним вихованням молоді. Для цих людей, які сюди приїхали з усієї України, це реально легендарна 79-та бригада. І вони дуже просили, щоб були. І домовленість команд була досягнута, нам дозволили сюди, для того, щоб провести тут екскурсію, показати озброєння, строєву частину бригад. Екскурсія розпочалась із ознайомлення з меморіальним комплексом. Саме сюди приходять класти квіти близькі та рідні бійців 79-ї бригади, які загинули на сході країни. Їх 59. Наступна локація – пам'ятник Василю Мартелову, якого вважають батьком десантних військ, які наразі дещо трансформовані. 21 листопада 2017 року ми змінили свою назву з високомобільних десантних військ на десантно-штурмові війська. І з огляду задач, які ми виконували, і з огляду того, щоб не бути подібними навіть в цій абревіатурі. Тому що ми українська армія, ВДВ, ПДВ, якось воно не звучить. Як не переламати ноги під час приземлення, не отримати від інструктора копняка, не спіймати краба, пояснили на тренувальному майданчику. 16-річний Сергій приїхав з Хмельниччини. Він молодший інструктор громадської організації, окрема тактична група 23. Юнак каже, підготовка до стрибків з парашутом для нього не новина. Побачив те, що я раніше чим займався. Я був, коли ми були на комплексі, де готують десантників до прыжків, я побачив ті знайомі вправи, які ми повторювали в себе. Мені було приємно згадати ті часи, як ми проходили десантну штурмову підготовку, коли готувалися до змагань в місто Кременчузів. У зв'язку із ситуацією на сході країни, військово-патріотичному вихованню молоді почали приділяти особливу увагу. Кількість організацій та гуртків, які займаються цією справою, за останні 4 роки збільшились у рази. Цього разу учасники заходу виступають у ролі провідників між молоддю та військовими. Я неодмінно поділюся досвідом і з педагогами, організаторами, і з дітьми для того, щоб вони були впевнені, що нашу Україну захищають справжні герої. І цей досвід, який ми побачили сьогодні тут, в 79-й бригаді, я думаю, він буде корисний для наших дітей і в роботі в подальшому. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій витягли з пожежі 68-річного чоловіка. Пожежа виникла у 4-поверховому будинку в квартирі на останньому поверсі. Рятувальники відкрили вхідні двері шансовим інструментом та вивели господаря з помешкання. Далі карети швидкої допомоги доставили потерпілого до токсикологічного відділення лікарні швидкої медичної допомоги. Наразі він у стані середньої важкості. Пожежу рятувальники загасили за 12 хвилин. До місця виклику було направлено 2 відділення другої та третьої державних пожежно-рятувальних частин та оперативно-координаційний центр. По прибуттю було встановлено, що виходить дим з вікон та в квартирі знаходиться чоловік. Було врятовано господаря квартири 36-го року народження, а також ліквідовано пожежу на площі 20 метрів квадратних. У третю суботу квітня в Україні відзначається День довкілля. До цієї дати у Миколаївському зоопарку провели фестиваль дружби народів, наголошуючи, що вирішити глобальні проблеми збереження природи можна, лише об'єднавши зусилля усіх народів і країн. Яскраві національні костюми, музика, співи і танці різних країн – мовне розмаїття. Перед відвідувачами виступили етнографічні колективи «Інсайт», «Вікторія Денс», «Ритми планети» та «Мріоні», які представили мистецтво України, Індії, Молдови, Угорщини, Грузії. У святковому концерті брали також участь юні вокалісти, члени Болгарського культурно-просвітнього центру та творчого об'єднання «Прибужжя». Сьогодні конкретно мені подобається, як виступають діти. Дуже красиво виступають, так. Ми також займаємося танцями, будемо виступати. Головна мета свята – привернути увагу відвідувачів до екологічних проблем. Закликати кожного дбайливо ставитися до природи, навчати цьому дітей. Гарну інформацію людям доносять про стан землі, ну і весело, як завжди.
Нинішнього року зоопарку поєднали два свята – День довкілля та День землі. Програма, як завжди, насичена. Селфі-квест, різноманітні майстер-класи, робота тематичної фотозони. Років 20 існує традиція – вносити землю на клумбу співдружності зоопарків світу, що розташована на площі перед входом. Вже є ґрунт з 60 зоопарків. Землю з відряджень та поїздок звозять працівники звіринцю. Сьогодні 9 зоопарків. Сьогодні 9 зоопарків будуть представлені там своєю землею, зокрема Тбілісі, Ополе, Герлиц і Кінгусе, Шотландія, як символ нашого девізу. Тільки нашими спільними зусиллями ми можемо зберегти світ тварин на цій землі. Голова грузинського товариства Валерій Ехвая минулого року провів на екскурсію до зоопарку своїх земляків-воїнів, що навчалися на широкому лані. Відвідування зоопарку та екскурсію для бійців директор зробив безкоштовними. Я говорю, чим я можу віддячити? Це організація, яка безкоштовно не буває. Він каже, привези мені землю із Тбіліського зоопарку. З Тбілісі, коли ти будеш у місті? Тепер на клумбі співдружності є і земля з Тбілісі, а зоопарки спілкуються між собою. У Миколаївському зоопарку пишаються клумбою співдружності. Колись тут був консул однієї з країн, вносив землю. Він сказав, знаєте, це така суперідея, адже такого немає більше ніде в світі. Я буду рекомендувати, щоб таку клумбу відкрили перед ООН. Поки ми унікальні в цьому, ніде такої клумби більше немає. Тетяна Філіпова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Садівництво міста Миколаєва Херсонської губернії та його околиць. Переведення книги під такою назвою презентували сьогодні «Просто неба у Народному саду». Про автора та зміст докладніше далі. Презентація відбулась в рамках 16-ї виставки місцевих видань «Миколаївська книга». Перше видання книги Якова Етінгера в нашому місті можна знайти лише в архівах. Саме тому і було прийнято рішення про переведення. Чому перевидали? Та тому, що в ній дуже докладно розповідається про благоустрій, озеленення нашого міста. Ця тема дуже цікава городянам. На інтернет-сторінках актуально обговорюється сьогоднішні проблеми озеленення міста. І знати, що ж було 120 років тому в нашому місті, і скільки всього виростало, і що це було, і яким чином доглядали, це досить цікаво. Автор книги Ятів Етінгер – вчений, агроном, орієнталіст, діяч єврейського поселенського руху 19-го початку 20-го сторіччя. Значний час вивчав місцеві традиції садівництва, виноградарства на півдні України. Яків Етінгер зробив дуже цікаву штуку таку, якої немає ні в одному іншому довіднику на сьогоднішній день. Він описав усі сади і всі садівництва, садовочі господарства, які тоді існували на території міста Миколаєва. Причому досить докладно зі знанням справи з описом дерев, видів дерев, з описом сорту ґрунту, з описом прибутковості того чи іншого саду. Участь у переведенні взяли краєзнавці громадської організації «Форум Скамейка». В ході переведення була проведена і додаткова пошукова робота. Коли ця книга потрапила до нас, книга Якова Етінгера, це видання 1897 року, опис Миколаєва, садівництво Миколаєва і Херсонської губернії. Ми коли прочитали, зрозуміли, що цю книгу потрібно просто перенабрати сучасною мовою і перевидати повністю. Тому що видання, не дивлячись на те, що невелике, воно унікальне. Видання також рекомендоване вченою радою Миколаївського національного аграрного університету в якості додаткової літератури з історії землеробства та плодоовочівництва на Миколаївщині. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжуємо випуск. Класика на сцені Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Прем'єру оновленої вистави «За двома зайцями» та враження глядачів бачили наші журналісти. Директор, художній керівник театру Микола Берсон розповідає, виставу «За двома зайцями» в Муздрамі поновили на прохання постійних глядачів. Адже 5 років тому вона збирала аншлаги. Тож тривалий час шукали нову концепцію спектаклю. По-різному буде. І декорація, і сценографія, та музичне оформлення, і взаємини між персонажами теж дещо відрізняються від класичного. Той же класичний персонаж Галю ми подали трошки по-сучасному. Якою б вона не була хорошою, вона хоче все-таки забезпечити собі сите красиве життя. Над виставою працював режисер з Луганська Євген Мерзляков. За словами Миколи Берсона, саме із цим молодим постановником однаково бачили концепцію.
Я побачив деякі епізоди їх роботи. Мені це сподобалося, і я вважав, за потрібно довірити. Будемо говорити, не маючи якихось звань або регалій, якихось публічних постановок, я люблю трохи авантюру і довіру молоді. А довіра молоді, вона народжує ентузіазм. Не зганьбитися і зробити щось хороше. Пан Жут, моє серце розмолилось, мов щипці. Я дождався вам це. Серед глядачів вистави – актриса Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Галина Губова. Жінка каже, одразу в очі втрапляють режисерські знахідки. Художник, дуже цікаві рішення, танцюють добре. Я давно не була, побачила, як змінилася трупа, вікові актори, я їх знала. А ось танцювальна трупа, хореографічна, є зміни, але так легко, так гарно танцюють. Тобто це робота балетмейстера, музика дуже цікаво підібрана, постановочна група мені дуже подобається. Ті глядачі, хто бачив виставу в класичному вигляді, порівнюють та кажуть, осучаснення має місце бути. Немножко осовременіли. З одної сторони, ну, трошки осучаснили. З одного боку це і добре, а з іншого від класики відійшли. Трохи порівнюємо, але теж подобається. І сюжет в такому виконанні можна дивитися і цікаво, і захоплююче. Виставу гратимуть два акторські склади. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Академічний художній російський драматичний театр знову запросив миколаївців на бенефіс. Заслужена артистка України Лідія Гашинська святкувала на сцені свій 70-річний ювілей. Це вже четвертий з початку сезону бенефіс в цьому театрі. Але, за словами його керівника, по-своєму особливий. Лідія Гашинська – прима театру. Скільки зіграно ролей? Скільки зіграно ролей, скільки глядачів, які вшановують нашого бенефіціанта. Дуже приємно, що вона поєднує чудове мистецтво виконання на сцені і голови профспілкового комітету. Сьогодні її прийшли привітати рідні, друзі, колеги. Саму ювілярку до початку бенефісної вистави нам побачити не вдалось. Тривали останні приготування до прем'єри. Але поспілкувалися з колегами Лідії Григорівни, які неодноразово виходили з неї на сцену. Починаю з мого першого спектакля. Починаючи з мого першого спектаклю, ми вже були з нею партнерами. Начебто один із перших – це «Подруга житті». Ми грали матір і доньку. І взагалі, я хотіла б відмітити в Лідії Григорівні неймовірні партнерські якості. Актерські, партнерські якості. Вона завжди дуже уважна, дружелюбна і вона завжди не змовчить. Для бенефісу Лідія Гашинська обрала виставу сама. Нею стала комедія Ніла Саймона «Каліфорнійська сюїта». Вона складається з двох частин, точніше з трьох. Одну частину скоротили для того, щоб вийшло два повноцінних гарних акти, два образи. В одному акті це один образ, не буду розкривати таємницю, який образ, не буду давати характеристику, для того, щоб наші глядачі змогли прийти до нашого театру, подивитись виставу і саме визнали, в якому образі актриса цікавіша. Глядацький зал поступово заповнювався. Шанувальники театру прийшли, як говорять, на Гашинську. Серед них Володимир Парсяк розповідає, що на вистави за участі Лідії Григорівни намагається потрапляти постійно і від бенефісу очікує приємних несподіванок. Очікуємо феєрії. Очікуємо на феєрію, очікуємо на вибух казкових відчуттів, неймовірного видовища, тому що на сцені титани – це актори не провінційні, це актори, якими може пишатись вся Україна. А от колеги Лідії Гашинської, які не задіяні у виставі, вирішили не дивитися репетиції. Кажуть, хотіли побачити її вперше, як звичайні глядачі. Зараз буду дивитись, перший раз дивитись прем'єру. Я вирішив цього разу не підглядати, не заглядати за лаштунки, а ось прийти на прем'єру і подивитися як глядач. Вистава розпочалась. На сцені бачимо номер готелю. Там і відбувається дійство першого акту. Партнер ювілярки – заслужений артист України Василь Остафійчук. Після бурхливої ночі герой розуміє, що в ліжку коханка, а за порогом номеру стоїть його дружина. Її грає Лідія Гашинська. Проте як вийшов з цієї ситуації чоловік, який не бажав розлучення – перший акт комедії. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Каштановому сквері стартував перший етап марафону «Миколаїв співає на Соборні». Під час заходу миколаївці можуть продемонструвати свої вокальні дані та позмагатися за звання кращого співака караоке. Взяти участь у марафоні можуть городяни та гості міста, незалежно від статі та віку, які вміють співати або бажають розкрити свій творчий потенціал.
Це один із проєктів, який ми реалізовуємо з метою згуртування громади, проведення спільного дозвілля разом ось так от з усією родиною в центрі міста. Правила наступні. Спочатку ведучий співає з публікою заздалегідь обрану пісню. Потім він же визначає чотирьох кращих виконавців. П'ятого обирають за оплесками. Після чого учасники обирають собі по одній пісні, співають. До фіналу потрапляють два співаки. Перемагає той, хто збере більше фішок. Перший етап відбору пройшов Михайло. Займаюсь з 15 років, мабуть. Я просто придбав собі гітару та почав просто співати. Мені стало цікаво, я хотів навчитись. Ось. Ну, до конкурсів ставлюсь в цілому добре. Це, я вважаю, допомагає знаходити юних талантів. Тобто допомагає розвиватися місту в цілому. Хоч співати караоке «Просте небо» для миколаївців і не новина, але на головній вулиці такі заходи організовують не кожен день. Мало. Хочеться значно більше. Щоб йти по вулиці, там зупинився, заспівав та пішов далі з емоціями усіма. Марафон проводиться у 4 етапи з інтервалом в 1 тиждень. Фінальні змагання відбудуться 6 травня, після чого для глядачів влаштують гала-концерт, в якому візьмуть участь переможці та кращі співаки марафону. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Боксери, лабрадори і йорк-тер'єри. Близько сотні чотирилапих продемонстрували на рингах їхні власники. Сьогодні на стадіоні «Юність» відбулася 10-та ювілейна виставка собак всіх порід. Аби взяти участь у виставці, до Миколаєва з Ковалівки разом зі своїм чотирилапим другом, лабрадором Мейсоном, Ігор приїхав сьогодні вранці. Дворічний пес вперше бере участь у таких змаганнях. Втім, його господар впевнений, Мейсону є що показати суддям. Він дуже хороший, він дуже любить дітей, грається завжди з ними. Він дуже гарний пес, нікого не підводить. Послушний, завжди слухався нас, нікого не шкодничав. Хизується своїми талантами і собаки маленьких порід. Півторарічна чихуахуа Злата тут вдруге. Господарка чотирилапої каже, хай маленькі розміри Злати не вводять в оману. Вона, як і її більші сородичі, знає всі команди. Я гадаю, ми зможемо перемогти. Вона раніше вже перемагала. Є у нас цац, але один поки що тільки. Перша на подібній виставці демонструє свої вміння представник породи тібетський мастиф. Ця порода виведена спеціально для охорони. І власник такої собаки має бути досвідченим кінологом. Сьогоднішня конкурсантка – 3-місячна Лася. Її господар розповідає, прийшли не за перемогою, а за участю. Показати людям, яка буває порода тибетських мастифів. Мені просто сподобалась вона своїм характером. Вони дуже такі, ну як би сказати, врівноважені собаки. Але у той же час чужих не пустять на свою територію. Нікого. Загалом у виставці брали участь представники 20 порід. Змагалися тварини за класами. У кожному 6 призових місць. У нас собаки змагатимуться у всіх категоріях. Це і бейбіки, юніори, цуценя, інтермедія, відкритий клас, робочий клас, чемпіони. Та будуть представлені собаки-ветерани. Це собаки, яким більше 8 років. Переможці отримали медалі, грамоти та їстівні подарунки. Але у виставці перемога не головне, адже собаки – тварини соціальні. Для психічного здоров'я їм необхідно спілкуватися з людьми та іншими представниками їхнього виду. Тож ті, хто не посіли призові місця, все одно провели час з користю. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Цей сюжет завершив сьогоднішній випуск новин. Інформаційну картину суботи, 21 квітня, вам надали кореспонденти телевізійних новин Миколаївщини. Бажаємо вам приємного продовження вихідних. До зустрічі в ефірі.